нас і благослови нас, і славайте Господа. Листопада 2022 року у День пам'яті преподобного Нестора Літописця та Собору святих Київської духовної академії блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив святкове богослужіння та урочистості з нагоди актового дня київських духовних шкіл. За літургією в Успенському соборі Києво-Печерської лаври предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, митрополит Уманський і Звенигородський Пантелеїмон, митрополит Черкаський і Канівський Феодосій, голова учбового комітету при Священному Синоді Української православної церкви митрополит Ніжинський і Прилуцький Климент, ректор київських духовних шкіл архієпископ Білогородський Сильвестр, архієреї Української православної церкви, викладачі та студенти київських духовних шкіл у священному сані, гості академії з інших навчальних закладів Української православної церкви. Богослужбові пісни-співи виконували студентські хори під керівництвом архімандрита Романа Подлубняка та архімандрита Леонтія Тупкала. На малому вході блаженніший митрополит Онуфрій відзначив богослужбовими нагородами викладачів та співробітників київських духовних шкіл у священному сані. За літургією піднесли особливі прохання та молитву про мир на українській землі. Божественна благодать, всігранні важне врачуючі, і сподіваючи восполняючі, пророчіскує Ніколая, благовинішої подякона, подякона, помоліться у Боні, да прийде до нього благодать всі святого Духа. Предстоятель звершив діяконську хіротонію Миколая Бардецького, студента 4 класу Київської духовної семінарії. Після запричасного вірша зі словом проповіді до вірян звернувся викладач київських духовних шкіл архімандрит Пантелеїмон Мельник. Ці буремні для нашої країни дні і для нашої церкви випробування. Ми не знаємо, що буде завтра, але ми знаємо, що завтра буде Бог, який був і вчора, який є і сьогодні, і навіки незмінний. Амінь.
Після божественної літургії блаженніший митрополит Онуфрій очолив урочистий річний акт Київської духовної академії і семінарії в актовому залі Києво-Печерської лаври. Після спільної молитви предстоятель звернувся до присутніх з вітальним словом. І ми повинні також пам'ятати про те, що ми не тільки є свідками історії, ми є творці історії. Кожна людина, вона щось творить для історії. Можливо, хтось створить щось і негативне, але ми покликані творити позитивне, бо ми повинні прикрашати історію, по-перше, своїм добрим життям, таким настоящим, справжнім християнським життям, і своїм служінням, жертовним служінням, яке ми звершуємо як пастирі, як майбутні пастирі. Це є ті діаманти, які ми маємо прикрашати сторінки історії. Потім зі звітом про діяльність Київської духовної академії в останній навчальний рік виступив проректор з навчально-методичної роботи Київської духовної академії семінарії архімандрит Філарет Волошин. Секретар вченої ради архімандрит Митрофан Божко виголосив актову доповідь, присвячену 375-й річниці смерті святителя Петра Могили. Архієпископ Арцизький Віктор передав вітання від митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела. Потім виступив Юрій Євгенович Решетніков, заступник голови ради з питань співпраці з церквами та релігійними організаціями при Міністерстві освіти і науки України. Викладачам Київської духовної академії і семінарії були присвоєні чергові вчені звання. Блаженніший Владика вручив церковні нагороди викладачам і співробітникам академії. Кращі студенти духовних шкіл України отримали стипендії імені блаженнішого митрополита Володимира Сабодана та предстоятеля Української православної церкви. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.